Військово-лікарські комісії на Полтавщині як працюють? Це не значить, що після того, як вручили повістку людині, вона одразу повинна попасти на фронт чи хоча б у війська десь. Ремонт місцевих доріг на Полтавщині у 2023-му. На якому етапі нині? Ремонт почали тижнів 2 назад, напевне, іменно цього участка. Ситуація була дуже плачевна раніше. На межі Полтави та Щербанівської громади встановлять світлофор та розширять дорогу. Коли та скільки це коштує? На цьому перекрестку світлофор потрібен 100%, бо тут через кожну неділю йдуть аварії. У Решетилівці волонтери вирощують овочі для військових і переселенців. Що саме? Посадили всього потрішечку, хотіли, щоб все в нас вмістилося, але на 7 сотках дуже нічого не розженешся. Після отримання повістки чоловіки повинні з'явитись до терцентру комплектування та соцпідтримки для уточнення даних. Про це 25 липня на брифінгу розповіла начальниця медслужби сектору комплектування обласного ТЦК та СП Жанна Дрига. Також представники терцентру розповіли про проведення військово-лікарських комісій на Полтавщині. Цивільна військово-лікарська комісія зараз знаходиться вже в цивільних закладах. І це, по-перше, зменшує можливу корупційну складову, по-друге, зменшує якраз маніпулятивні якісь, можливо, сподіваємося, зменшить ці всі виклики. За кожну людину такий лікувальний заклад отримує 883 гривні за один проведений медичний огляд громадянина. Це не значить, що після того, як вручили повістку людині, вона одразу повинна попасти на фронт чи хоча б у війська десь. Вона повинна з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки саме для того, щоб уточнити свої військово-облікові дані. До територіальних центрів і комплектування та соціальної підтримки після поранень обмежено придатних громадян вже переведено близько 300. Дані чоловіки є справжніми героями, патріотами своєї України. І я би хотіла звернути увагу на той факт, що для них це новий образ, новий вид діяльності. На дорозі місцевого значення Шишак і Сагайдак-Поділ укладають асфальт. Ділянки, які відремонтували, довжиною близько 10 кілометрів. Ремонт почали тижнів 2 назад, напевне, іменно цього участка. Ситуація була дуже плачевна раніше. Зараз, я б сказав, набагато краще стало. Щоб приїхати, цей відрізок дороги займало хвилин 10-15, а в зимовий час і то більше. Роботи проводять у співфінансуванні з громадою. У цьому році винайшлася фінансова спроможність бюджету на співфінансування спільно з Агенцією автомобільних доріг Полтавської області. Виділили 20 мільйонів на ремонт дороги. Важливість цієї дороги полягає в тому, що вона сполучає практично Шишацьку територіальну громаду з адміністративним центром, з Миргородом, до меж якого належить наша громада, і до Полтави через київську трасу із обласним центром. Це роботи з експлуатаційного утримання, ямковий ремонт і ремонт верхніх шарів дорожнього покриття. Пройдемо певний етап, підведемо риску, порахуємо, скільки це коштує. От, є певний бюджет і за рахунок нього будемо визначати. В минулих роках тут теж виконувався поточний ремонт в більш-менш задовільному стані, але де ремонтні роботи не виконувались, там, звичайно, дорога потребує ремонту. Ремонтують дорогу Шишак і Сагайдак-Поділ на території Шишацької громади. Це одна з 52 громад області, в які цьогоріч виконують такі роботи, розповів начальник відділу ремонту та експлуатаційного утримання шляхів обласного агентства місцевих доріг Владислав Чичкань. Окрім Шишацької, такі роботи запланували у Глобинській, Великосорочинській, Сергіївській, Зіньківській, Диканській та інших громадах. Нині виконали близько 75% від запланованого обсягу ремонтів, розповів Владислав Чичкань. Ремонтні роботи почалися 24 квітня в поточному році за станом стійких сприятливих погодних умов. Переважно виконуються роботи за рахунок співфінансування 50 на 50, але дуже багато громад виявили бажання профінансувати більше, ніж 50 на 50, такі як Шишацька, Великосорочинська, Глобинська громади, Зіньківська, Сергіївська громади. Двічі на тиждень дорогою Шишак і Сагайдак-Поділ їздить Анатолій Рябко. Було дуже погано, ями були, неможливо було проїхати. Зараз більш краще. Це сказується і на запчастинах машини, і часто буває, то колесо спустить, то диск погнеться, то дещо зачіпається вихлопна система.
За словом Владислава Чичканя, ремонтувати дороги в області будуть, доки цьому сприятимуть погодні умови. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава. На цьому перекрестку світлофор потрібен 100%, бо тут через кожну неділю йдуть аварії. Дуже сильно потрібен тут світлофор, дуже багато ДТП, і що отуди їдуть, що отсюди їдуть, тут пробка організовується. Я, чесно, не знаю, хто так спроєктував ізначально. На перехресті вулиці Полтавської у Щербанівській громаді та Європейської Каденюка у Полтаві планують встановити світлофор. Цей проєкт розробляли спільно з поліцією та комунальниками, каже голова Щербанівської громади Ігор Процик. Траса – це загальнодержавного значення Полтава-Олександрія Кропивницький. Тому є власник дороги. Друге – це місто Полтава, яке частково їхня територія, де автобазар із міськсвітлом, із патрульною поліцією є розуміння із містом Полтава, що дійсно там постійно, практично раз в тиждень якесь ДТП, трафік, рух транспорту досить великий. Згідно з проєктом, на перехресті нанесуть розмітку, пішохідні переходи, а дорогу розширять, розповів працівник управління житлово-комунального господарства Щербанівської громади Олександр Безлюдний. Розширення виїзду праворуч з вулиці Серегіна до вулиці Європейської понад ялинками. За словами Олександра Безлюдного, виїзд із Щербанів на вулицю Європейську також планують розширити, а світлофор замінити. Буде додана третя полоса для повороту праворуч, буде встановлений подвійний світлофор на дві полоси, ремонт повністю вулиці Біриченка-Ямковий. Також встановлення буде відбійників від перехрестя по стороні Біриченка, непарній стороні Біриченка, тобто від Європейської до переходу на вулицю Параджанова. І від Параджанова до ліцею найближчі 2-3 дні буде оголошено тендер на визначення підрядника. Очікувана вартість цього проєкту – близько 10 мільйонів гривень. А на з'єднання тротуаром вулиць Біліченка та Полтавської вздовж Європейської витратять близько 2,5 мільйонів гривень. Роботи розпочнуть орієнтовно через півтора місяці після визначення підрядника. Про це Суспільному розповів працівник управління житлово-комунального господарства Олександр Безлюдний. Подвійний тротуар буде двохкольорів, він один для пішоходів, інший для велосипедистів. І ним передбачено також освітлення. Освітлення буде автономне на від сонячних панелів. Дуже чекаємо вже давно, щоб подовжили тротуар, щоб легше було ходити до зупинки, бо як зима чи осінь, там і калюжі, і грязь. Потреба у розширенні доріг та тротуарів постала, зокрема, і через збільшення кількості населення громади, каже В'ячеслав Макаренко. Практично вдвічі побільшали людей, тому що зараз, по наших даних, близько 17 тисяч населення нашої громади. І це за рахунок оцих нових кварталів, які будуються, тому що це дев'ятиповерхівки, і їх не порівняти з населеним пунктом із села. До забудови було до 10 тисяч. За словами голови Щербанівської громади Ігоря Процика, всі проєкти планують реалізувати до кінця 2023 року. Оксана Іванова та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава. Зранку в полтавському мікрорайоні Огнівка робітники із Причепа розвантажують пісок. Далі за допомогою візка підвозять та висипають його в пісочницю. На цю площадку ми завезли 7 таких тележок піска. Є побольше, є втричі більше, є в 4 рази більше, смотря який район. Найбільша пісочниця, що ми завозили, це 13 точок піска. Працюємо швидко, щоб все встигнути. Оновлювати пісок на дитячих майданчиках у Полтаві почали з минулого тижня, каже перший заступник голови полтавської громади Валерій Пархоменко. Кубічний метр піску обійшовся громаді близько 2 тисяч гривень. Це була закупка піску разом із доставкою у локацію. Так, звичайно, пісок на кар'єрі можна купити за 400 тисяч гривень, за 400 гривень куб. Але у нас сьогодні 593 локації, куди треба відвести, в тому числі і старостати. Ми об'явили тендер, було там 3 чи 4 пропозиції. Чому дороговизна? Тому що одна історія, коли привезли, висипали 20 тонн на будівельний майданчик, інша ситуація, коли треба по кожному майданчику розвозити. А це все кілометраж. Район Ліводу ми закрили, там повністю
Площадок 20-25, може більше. Працюють робітники з 8 ранку до 18 вечора. Одного причепа вистачає, аби завантажити піском від 10 до 20 майданчиків, залежно від розміру пісочниці, каже Дмитро Кіт. Причепові обща вага 13 тонн, це 10 кубів. Ми під'їжджаємо до кожної площадки і на кожній площадці вигружаємо, а потім смотримо, скільки в площадку вміщається кубів піска. На різних площадках по-окремому є 0,5 куба, 0,3 куба. Ну, в общем, у нас стоїть на одну площадку кубічний метр. Хлопці завезли пісок, а я допомагаю їм, взяв лопату і розрівняв трошки, щоб діти потім менше розкидали. Зараз знаходжусь в відпустці, знаходжусь під Авдіївкою, да, і знав, що розвозять будуть пісок, звернувся в міську раду. І якби нам привезли тепер для діток пісочок. Євгенія Дробот живе поблизу дитячого майданчика на Огнівці. Жінка привела доньку погратися до оновленої пісочниці. Тут не було піска, діло, тому що дітям було ніде гратися. І оце ж добре, що завезли. А ще в тому теж сусідньому дворі, ну там так, чуть-чуть, якби трішки обновили. Звичайно, що добре. Хоч я тепер дітям де гратися. Моїй доньці майже 3 роки і також, ну, любить гратися в пісочку. За словами Валерія Пархоменка, пісок на дитячих майданчиках Полтави оновлюють щороку. Не завозили лише минулоріч через повномасштабну війну. Елла Трубієнко, Анатолій Кикуть та Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава. Кабачокру, щоб не переріс. На земельній ділянці в Решетилівці Леся Букланова збирає кабачки. Ось такі кабачки уродили. Ось ще малесенький кабачок. Цю ділянку засадили овочами працівники Решетилівського центру культури та дозвілля. Зробили це уперше, висадку почали у квітні. Усе, що вирощують на грядці, передадуть військовим на передову, у госпіталь та переселенцям, каже Олена Кацітадзе. Ця діляночка була покинута, ця діляночка довгий час не використовувалася під огородні посадки, але ми її віднайшли, врятували і засадили тут овочами. Посадили всього потрішечку, хотіли, щоб все в нас вмістилося, але на 7 сотках дуже нічого не розженешся. От, то посадили картоплю, посадили моркву, посадили бурячок, посадили гарні помідори, кабачки. Помідори посадили у травні, розповіла Суспільному Людмила Пасічник. Ну, ось дивіться, які у нас гарні помідорчики зав'язалися, полимо їх. Вже разів 3-4 вже пололи. Позав'язувалися, гляньте, гарні будуть. Ну що, будемо їх квасити, буде дуже багато. Будемо їх на сік давити. Доглядаємо після роботи. Буває таке, що і до роботи, поки сонечко не так гріє. Того, ну а що ж, треба допомагати. Чи можемо, тим і допомагаємо. Тимур Конів прориває бур'ян між рядками на картоплі. Отам бора, ото велика біля кукурузи. Оце низенька, це рев'єра. Оце, мабуть, київський світанок. У кого що вдома було, те і брали, садили. Посадили десь, ну, відер 15 картоплі. Ми її бризкали, оце пропалювали пропольником, бур'ян рвали, побризкали від жуків. Із ділянки вже зібрали перший урожай, каже Володимир Григоренко. Вибрали цибулю, але дощі йшли, вона трохи мокрувата, її треба висушити, щоб нашим хлопцям була гарна сухенька цибулька. А цибулька – це ж і здоров'я, і вітаміни. Росла на сонечку і розкладати, щоб вона трошечки підсохла, потім вже в тіньочок і на скознячок. Насіння для посадки приносили з дому та купували за свої гроші, каже Олена Кацітадзе. Засадили ділянку в рамках всеукраїнської акції «Сади перемоги», про яку дізналися з інтернету. Сьогодні наші воїни боронять нашу землю, і ми не маємо права не допомогти їм. І на цій землі ми обов'язково, на кожному клаптику землі, ми будемо працювати для того, щоб допомогти їм там. Разом до перемоги, ми сильні. Слава Україні! Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини, Полтава. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність. Місцями короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південний 8-13 метрів за секунду, пориви вітру 15-20 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 17 до 22 тепла, в день плюс 29, плюс 34. В обласному центрі вночі 19-21 вище нуля, а в день від 31 до 33 градусів тепла.